Зараз, якщо сам це хоче встати. Дуже легко контролювати. Навіть якщо повністю встане, не питання. So, what do you want to get? A good posture again, yeah? Тут у вас повинна бути хороша стійка. Не така. Okay. So now we're going to do number two. Зараз будемо робити номер два. Before we do that, we need to send you, get your passes on. On you. So, you guys, you don't worry, then you use your wrist too much. Тут зараз не потрібно використовувати свою кістку. So he's going to help you, he's going to hold. Okay? So same thing, try to do it. Зараз спробуйте не використовувати силу. А використовувати тіло. Okay. So you have to use your knee. Okay, like I said yesterday. Can't use your all body. Can't use your hand. Can't use your leg. Ви не можете використовувати ні руку, ні ногу. So that's like you can use it. Can't turn your hip like that. Everything, everything should be together. Ваше все тіло повинно бути разом. If I turn, can't. Коли повертаєте, то кріч має включати. Okay. So that's very important. Це є дуже важливо. So let's do that. But feel that you're not trying to. Але відчувайте, що ви не намагаєтесь рукою ламати. And try you're not doing. Чи ногу переставляти. Feel here strong. And if you do it slowly, it's something like that. Відчуєте, що якщо повільно, от як буде виглядати. So then the front knee become heavy. Задня нога спочатку заражає передню ногу, і от від чого вона все стартує. Okay? And you see that what happened when I... If I do from here, I find resistance. Якби сенсей буде робити таким чином, він буде мати, ну, потужну відповідь. So I cannot use my arm. Сенсей не може використовувати свою руку. I have to use my knee. Сенсей використовує твою ногу. Okay? So that's very important. Everything in Aikido comes from the lower. Все в Aikido получається заниження свого центру. So that's important, good posture. Це є дуже важливо, хороша стійка. І руки завжди перед вами. Того вже не є дуже важливо. Одне, що воно сфокусовані і добре стояли. Він не може рухатися. Він не може використовувати нічого. Тому що ви не тягнете. А просто фокусовувати. Окей? Все. Звідси. Використовуйте бедро. Окей? So let's try that. The knee. And the knee. Давайте попробуємо. Нога і коліна. Four. Вперед. It's always four. Весь час вперед. And make sure when you feel it, when it's not twisted. Дивіться на це, що коли ви закінчите, щоб ваше тіло стояло правильно.